Ну, я би сказав, що Давос пройшов, все пішло не по плану, тому що 5 тем, зазначених у Давосі, зараз ніхто й не назве. І я навскидочку там, типа, не впевнений, що всі 5 згадаю, хоча я готувався, я колись читав велику, ну, як, ось вже після Нового року, тижнів 3 тому, читав велику статтю, що ж планується на Давосі, що, власне, було забито в плані, да? І там, понятно, що була, ну, от, одна із заявлених тем по штучному інтелекту, вона називалась «Інновації з відповідальністю людства». Да? Там, типа, якщо ми ж, типа, якісь інновації хочемо же ж, то а яка ж відповідальність? Щоб, ну, то, що всіх же ж на слуху, то термінатор, да? Що ще AI захватить, штучний інтелект захватить владу, да? Захопить владу. От, і друга тема – це забезпечення загального благополуччя з врахуванням, ну, якихось там планетарних змін. Тут, тобто, мається на увазі екологія, да? Екологія. От, потім там вони мали говорити про інвестиції в людей, якісь нові джерела росту, бо там, ну, світ замедлився, ну, розвиток там, якщо Німеччина дає +1 ВВП, там Сполучені Штати трошки більше, Китай там, типа, майже на місці топчеться, і там, типа, от планувалось це обговорити, але тут Трамп, Гренландія і всі говорили про інше. Зовсім приїхав. Вибачте, Зеленський, їду на Давос. Не їду на Давос. Це взагалі тема. Так, мало того, я так розумію, що спочатку не планувалася зустріч, і тому Зеленський... Я тебе розкажу, що було. Ну, дійсно розкажу. Вони заздалегідь, Зеленський каже, я готовий домовлятися, але мені потрібна якась пілюля, щоб підсолодити. Давайте угоду на 800 мільярдів. Трамп каже, окей, буде тобі угода на 800 мільярдів, але ти прямо на Давосі кажеш, що ми готові йти на компроміс і підтримуєш мої експансійські ідеї по Гренландії. Зеленський трохи прифігів і каже, з Гренландією дуже складно, бо ну це дійсно, це майже неможливо, бо це б'є по нас в першу чергу. Трамп каже, хочу Гренландію. Знаєш, така капризна дитина. Це було висказано, ну, як він сказав, хочу трошки льоду гренландського. Це сказав не сам Трамп, це сказала делегація американська наші в Майамі. Наші кажуть, ні. Це, до речі, вчора і в мене в ефірі підтвердив Луценко, і це підтверджують наші дипломати. Вони кажуть, ні, ми власне таких повноважень говорить з Зеленським. Трамп каже, ах так, скасовуємо заздалегідь анонсовану дипломатичну угоду про 800 мільярдів. Зеленський каже, ах так, я тоді залишаюся в Києві, мені треба... Мало того, Борислава, як же ж він розказав? Там, от, знаєш, мені от нагадало, як ото сам поведу солдат в бой, да, там, типа, я залишаюсь, буду проводити селекторні наради, я буду там, то таке відчуття, що він зараз піде в якусь бригаду, возьме і буде гайки крутить лічно, як то Наполеон на Аркольському мосту сам вів в атаку, да, там, чи умовно там для росіян, то Светоч Суворов, на Ізмаїл, давай, там, і тут Зеленський, я тут всіх порву, тут, я не їду, мені ж українці важливіші. І тут свиснув Трамп. Я тобі дещо поясню. Він не просто свиснув. Йому дуже... Давай так. В Білому домі вистачає інтриганів і політиканів, які знають, як гратися, якими меседжами, як подавати їх Трампу. Коли Зеленський не просто не поїхав, ще й підтримав Гренландію, ну, це, до речі, от тут я скажу, він правильно робить. Тому що ну, нам не можна здавати тут таку позицію. І тут, або треба було мовчати. Мовчати треба було, якщо ти хочеш гратися. А тут стає дуже цікава історія. Він виходить, публічно підтримує. Я запитав офісних, а навіщо ви це зробили? А він хотів шпільку Трампу. Ну, нормальна шпілька. І Трампу це підсвітили. І він робить що? Він мовчить до самого Давосу. Він прилетає в Давос і каже, де Зеленський, да. Каже, я завтра зустрічаюсь з Зеленським, говоримо про мир, будемо все підписувати, бо Зеленський хоче миру.
і у Зеленського патова ситуація. Якщо він не їде, то Трамп каже, так Зеленський не хоче. Неповага, да, неповага. Це ж треш. Він казав, і зараз обманює. Якщо він приїжджає, то, ну, всі розуміють, це Трамп виховує Зеленського там сюди. Викликав, да. Як школьника, як двоєшника до директора визвали. От так це виглядає, саме так. Типа приїхав в Давос Трамп і каже, так, стоп, а де Зеленський? А ну сюди. І завучка побігла умовно по двоєшника Зеленського. Але він все-таки ж підіграв Трампу. Він, виступаючи вчора в Давосі, він звинуватив європейців. І це прозвучало тепер як шпилька європейців, що там, типа, треба, ну, саме м'якше і от стьобне було там, типа, що, ну, ви б зупиняли там російські танкери, як це робить Трамп, тобто він похвалив Трампа, типа, європейські ні. Але сказав, що там, ну, НАТО, а де НАТО себе показало? Вибач, він сказав, не знаючи, що за півгодини до цього французи затримали російський корабель. Це знову показує, що цей текст був підготовлений заздалегідь. І, да, скажімо так, там було два варіанти. І один з варіантів, я вчора говорив з заступником міністра одного з європейських МЗС. І він мені запитав, як Україні допоможе те, що заявив вчора Зеленський, атакуючи Європу меседжами Трампа. Так, Трампу це сподобається, 100%. Але гроші Україні дає зараз 90 мільярдів, то дає Європа. І він каже, те, що вчора Зеленський продемонстрував, було так. Ви мені все одно будете допомагати, тому що ви не дасте Україні впасти. Але, скажімо так, Україні допомагати будуть. Але Зеленський вчора втратив доволі помітну підтримку серед європейських країн. Бо тицяти руку, яка тебе дає, щоб лизнути руку, яка тримає компромат, це велика помилка. Я абсолютно впевнений, що це саме так. Так, мало того, він же ж показав свою некомпетентність, що там, типа, хочеться сказати, що там, типа, Вовчик, так учіть матчасть. Бо він прямо сказав, а де, типа, там НАТО, де воно себе показало, де воно проявило? Стоп, Володимир Олександрович, та ти вже ж був дорослим. В 99-му році НАТО, Білград бомбило, іменно НАТО. Не Сполучені Штати, а якщо американські літаки були, то вони були під це, НАТО здійснювало цей захід. А країни європейські, які входять в НАТО, окей, були ж і в Іраку, до речі, і Україна була, і в Афганістану, до речі, і Україна була. От. І тобто там і британці, і французи, і німці, всі якби відмітились, і Володимир Олександрович, а ну де ж НАТО себе проявило? Так підучи історію, чудак, що ти, дітський лепет, понятно, і це виглядало наскільки, ну, ясно, що 99% людей цього і не помітили, але ж той 1%, який приймає рішення, вони всі помітили, і це було помітно, що Зеленський все-таки не просто підморгнув Трампу, а зробив такий реверанс і дійсно, ну, от краще не скажеш, да, що плюнув в руку, з якої їсть, щоб всі побачили, як він цілує руку, яка тримає на нього компромат, яка змушує його. І понятно, що ці всі наші внутрішні тьорки якраз Трампу доповідають, і бідний Трамп, мабуть, а що так можна? А що так можна? А що можна, щоб друзі, крали мільярдами, там, типа, і це, і все. Але саме більше, мабуть, же ж дивує, йому кажуть, же, і дивись, все одно рівень довіри, повністю довіряю Зеленському 23%. 23%. І ще 39 частково довіряють, всього там рівень довіри 62. Ну, понятно, що менше, ніж у Залужного чи у Буданова, але це третій рівень довіри в країні. І там, типа, і Трампу ж це ж, мабуть, розказують, що як так, там, типа, дивись, чудак, вся його команда прокралась, всі знають, кому носять нагору, і все одно. От, і тому ж Зеленський впевнений, от чому він це зробив? От тепер, навіщо він це зробив? Тому що він впевнений, що глибоко в душі його всі люблять. Він же ж нарцис, він по-іншому думати не може.
Він же ж не думає, що там, типа, він нікому нічого не должен, то що тільки кроме мами Ріми. От мама Ріма, може, його щиро любить, як мама. Да? А от він не може повірити, що він думає, що Береза і там Бобренко, там іще хтось не вірять за бабки. Порох платить, і того вони не люблять його за деньги. От такі вони продажні. А так взагалі в душе ж люблять, то що не можна ж не любити його, він же ж нарцис. І тому думає, що його там, що нікого не покривило вчора. А я впевнений, що покривило. І навпаки, там, типа, Володимир Олександрович, якщо ти думаєш, що ти, ненавидячи Трампа, робиш йому реверанси, що ти думаєш, з тобою Макрон обнімається щиро, а Макрон в інтересах Франції там із папою Карло і з чортом обніметься. От, тому що він теж політик. А як любий політик, він десь і артист. І тому ну, тільки так. Єдине, що ми можемо сказати, що вчора Зеленський поховав свою репутацію, і у нього друзів і не було до цього в політики, але всі хоча б робили вигляд, що вони його друзі. Плескали по плечу, посміхалися і обнімалися, як Макрон. От, тепер цього не буде. І ми єдине, що ми мусимо сказати, а що ж йому Трамп? Понятно, що Трамп його викликав в першу чергу, щоб показати, що він може отак от викликати кого завгодно. Всі це побачили. Thank you.